в стародавні часи. Люди не знали, хто такий Бог, бо вони не могли його побачити. Із матеріального світу в духовний не заглянеш. Слово Боже каже, якщо ти хочеш заглянути в духовний світ, тобі треба померти. По-іншому не заглянеш. Коли тіло твоє залишиться тут, а твоя душа піде в духовний світ. Тільки так ти можеш заглянути в духовний світ. Але люди хотіли розуміти свого Бога. І Бог через його любов. Він каже, добре, я зроблю для вас таких улюблених моїх дітей, які так люблять розуміти, все пощупати, все помацати, побачити. Я зроблю для вас скинію, намет. Вони в пустелі жили, по наметах. Він каже, я зроблю для вас великий намет. Розділю його, обладнання різні, жертви, щоб ви могли стерти свої гріхи, умивальниці омитися. От послухайте. Вихід 25:8. Господь говорить, добре, нехай збудують мені святиню. Святиня – якесь місце, святе, агіос, відділене для Бога. І я перебуватиму серед них. Алілуя! Бог перебуває серед нас отут, в цій палатці, наметі. Перша царів 8:13. Будуючи, я збудував цей храм на оселю тобі, місце твого пробування навіки. Це сказав один із царів перших. Я збудував уже храм, пам'ятаєте, Соломона храм, який він був гарний, як чудо світу перше було. На оселю Бог там, присутність його була, пробування його навіки. Проходив час, і ще перед тим, як запустити храм, Левит 10:8, Господь дав вказівку, які повинні бути священники-левити. Вони поклав на нього нагрудника. На нагрудник урім-тумім. Поклав звоя на голову. Поклав звоя спереду золоту квітку. Вінця святості, як Господь наказав Мойсею. І взяв Мойсей оливу помазання і намастив скинію той намет. І все, що в ній, освятив їх. Для чого я так багато говорю? Зараз про ми дивимось, як Бог акцент робив на тому, моя присутність тут. Треба освятити, треба зробити якісь певні попередні кроки, принести жертву, потім мивальниця омитися. І це священники одежі міняли, щоб війти туди в той намет, у Божу присутність. А потім Господь говорить, ніщо нечисте не війде в мою присутність. Навіть священник, який, не виконавши, що заходив в святе святих, він падав мертвий. Якщо пам'ятаєте, коли Мойсей пішов на гору, де Бог давав йому откровення і 10 заповідей перші, він сказав, ніхто хай не підходить до гори, не торкається, ні одна людина, ні тварина, бо кожен, хто підходив, падав мертвий. В Божу присутність, ніщо нечисте не війде. І от, переходячи на 21 століття, Бог забороняв оскверняти місце його перебування. Ми з часів, коли прийшов Ісус Христос, спочатку Іван Хреститель, потім Ісус Христос, ці 30 років Ісуса і потім 3,5 роки його служіння людям, учні, апостоли, початок Євангелії Нового Заповіту, і почалась трошки по-іншому йти історія. Але осталось одне, що Бог сказав ще тоді про чистоту відносин з ним. Ніщо нечисте не може входити в мою присутність. Я вже декілька разів, здається, про це говорив, про люди, які вживають алкоголь. Ну, кажуть, ну хто ж його не вживав, а може хто ще й вживає. Я би зараз цей приклад. Візьміть президента не нашої країни, будь-якої країни. Візьміть середню ланку інженера якогось. Візьміть безробітного, який сидить біля смітника. Поставте їм перед ними по пляшці горілки. Вони вип'ють. Знаєте, що з ними буде? Вони будуть розуміти один одного.
Вони будуть говорити одною мовою. Ти мене вважаєш, я тебе вважаю. Знаєте чому? Інший дух входить. Вони говорять на одному дусі. Інше міняється в людині щось. І алкоголь – це не просто хімічні сполуки, які щось там роблять в нашому розумі. Це дух входить. Це дух входить. Чому скільки до сих пір, ну, досвіду кожного, хто старший, є, може, і от Віталій з репцентра, директор, знає, скільки люди в світі пробують через психлікарні, через очищення крові, звільнити людину від алкоголізму чи наркотиків не виходить. Людина все одно вертається. І тільки коли людина каже Богу, я здаюсь, я не можу звільнити мене, починається щось діятись. Якщо пам'ятаєте історію, коли Давид молодим хлопчиком вперше прийшов до Саула, царя, якраз битва була, стояли війська, він, батько попросив його прийти до братів своїх, які воювали на фронті, і він гуманітарку приніс, продукти. Братиша на нього не репіли, чого ти тут ходиш, виглядаєш, ти такий-сякий. І тут якраз виходить Голіаф, який поплюжить війська Божі. Була відома історія, як Давид перемагає Голіафа. А потім його Саул просить, іди до мене зброєносшою. І Давид починає жити в шатрах царя, а він музикант, левит, музикант. Він грав на лютнях, на різних інструментах, які сам придумав, і більшість інструментів Давидом придумані. І написано, Саул, який почав хилитатись, той обранець Божий, він почав хилитатись духовно, невірою в Бога. І злий дух в нього входив, написано, знову дух. Злий дух в нього входив. Він приходив іноді в ті намети, де сидів Давид, брав список і дав Давида. Давид ухилявся. Потім брав лютню чи гітару по-нашому і починав славити Бога. І написано, дух той виходив із Саула. Злий дух виходив, покидав приміщення. Коли слава віддається Господу, коли хвала Господу, злий дух не може сидіти там. І Саул наче приходив до тями, що це я роблю. Алкоголь – це так само. Приходить злий дух. Я хочу тепер прочитати ще одне місце. Знаєте, часто люди доказують, що щось так стоять за алкоголь. Та можна вживати. Вон навіть до Тимофія пише, вживай трошки алкоголя, вина. Вживай трошки заради твого здоров'я. Ну, в мене здоров'я, голова болить, чи там щось болить. Трошки треба вина вжити, чи там сікери, алкоголя, горілки, віскі, чи як. Тоді не було назв таких. Є міцні і є вино. Знаєте, ми всі з вами, всі поголовно, особливо, якщо ви вже старший вік перейшли, всі вживаєте алкоголь. Ну, думаю, карвалол, валідол всі вживають. Оці капочки. А там 70% спирт. Оце якраз про це. Ну, можна цілу ту, скільки, 50 грам випити спирту, то будеш п'яний трошки. Але як тобі каже лікар, накапає 3-5 капельок, то це для здоров'я твого. Воно знімає спазми, воно знімає все. Оце якраз Тимофій. Тимофій, вживай для ради здоров'я шлунка твого, чого там, трошки вина. Це я про те, як іноді стоять, як на бастіоні, треба пити вино. Чи щось страшне в питті вина? Ні, немає нічого страшного. Можна випити трошки, нічого не буде. Але суть в тому, що це дух, який потім потягне далі. Ще нема ні одної людини, яка б попила трошки, трошки, до обіду, на вечерю, і потім не вліз в то, і дух не охопив його повністю. Левити 10:8. Господь говорить для нас, що ми є всі, в його другий прихід, ми всі будемо священники і царі. Ми будемо ті, хто проповідувати відкрито вже. Сатани не буде, він буде скований. І Ісуса, діти Божі, підуть проповідувати по всьому світі без перешкод. Їх будуть слухати, будуть приймати Господа. І от він говорить, що
Настанова ще тоді була дана до Аарона. Аарон – це перший священник. І Господь промовляє до Аарона: «Вина і п'янкого не пою, не пий ані ти, ані сини тобі, при вході вашим до скинії заповіту, щоб вам не померти. І це вічна постанова для ваших поколінь». Я бачив людей, які приходили на служіння, а деякі навіть було у нас колись давно, і проповідували під градусом, хоч не видно було, але потім все стає видно. І сумна доля потім у людей цих. Каже, коли входиш в скинію, а скинія – це що? Місце, де Божа присутність. В Божу присутність не входь з алкоголем, щоб тобі не померти. Це вічна постанова. І щоб, 10-й вірш, щоб розрізняти між святістю і несвятістю, між нечистим та чистим. Об'явлення, 5-й розділ, 7-й вірш. Ще глянемо. Об'явлення, 5-й розділ, 7-й вірш. Тут описується вже одна історія. Останні часи. Підійшов на небесах. Взяв книгу з правиці того, хто сидить на престолі. Далі. І коли він взяв книгу, чотири тварини, творіння, 24 старці попадали перед ним. Кожен мав гусла, золоті чаші, пахощі, а вони молитви святих. Сьогодні ми молились, ми підносили оцю корзинку з молитвами. Господь каже, коли ви молитесь, це як пахощі підносяться на небеса, молитви святих. Далі. І нову пісню вони співають, промовляючи: ти достойний взяти цю книгу, розкрити печатки її, бо ти був заколений кров'ю своєю, викупив людей Богові з усякого племені, язика, народу і люду. І наступне. Ти їх зробив для Бога царями і священниками, і вони на землі царюватимуть. Ким ви будете в прихід Христа? Царями і священниками. А що сказав Бог священникам? Ні ти, ні твої сини не повинні пити вина п'янкого напою, ні ти, ні твої сини. Притчі 31, 4 вірша. Бог настільки просто все показує. Не царям Лемуїле, не царям вино пити, і не князям сікеру у горілку, не царям і не князям, щоб не впились вони, не забули закона та не змінили на недобре суду пригноблених. Дайте сікеру тому, хто гине, і вино пригніченому душею. Дайте, я дивився багато перекладів цього місця, сікера тому, хто призначений на смерть, сікеру тому, хто гине. Тобто, людина чуть не хоче вже закінчити життя. Дайте йому, каже, і для чого далі описується. Вино пригніченому душею, депресія. Дуже цікавий момент, я так думав багато над цим. Хто в депресії, його ніхто нічого не може вивести, каже, дайте йому вина. Для чого? Нехай він вип'є, забуде вбогість свою, тут вбогість і ці проблеми свої, і не згадає вже вбогість свою, і не пригадає страждання з всього. Але це все говориться в такому тоні передсмертному, коли людина вже кінець їй. Дайте їй заспокоїтись. І знаєте, чому колись була традиція перед стратою давати людині випити стакан якогось алкогольного напою? Потім воно трансформувалося, і от зараз показують в Америці, де електричний стілець той, то тому, хто на страту призначений, йому дають останній обід чи останню вечерю. Він замовляє, що він хоче з'їсти. Останнє. І от це якраз до цього. Призначеним на смерть. Дайте вина, алкоголя. І далі. Ну і в новозавітній час. В новозавітній час ми знаємо, хто є ми, де є Божа присутність. І на завершення. 1 Коринтян 6. Хто є ми? Ми вже знаємо, що ми священники, царі будемо. А хто сьогодні? Хто сьогодні ми є? Читаємо. 1 Коринтян 6, 6, 19.
6:19. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло, то що? Скажіть. Храм Духа Святого, що живе в вас. Якого ви від кого маєте? Якого ви від Бога маєте? І ви взагалі-то не свої. Якщо в мені присутній Дух Святий, і він веде мене, уздоровляє, направляє, якщо я хочу, якщо я слухаю, якщо я питаю, якщо я насичуюсь Божим Словом, ви не свої. Чому не свої? 20-й вірш. Бо ви дорого куплені. Чи ми розуміємо, як це ми куплені і ким? Тільки що ми читали про це. Отож, що ми повинні робити? Прославляйте Бога в чому? В тілі своєму і в дусі своєму, що Божі вони. Тіло моє чиє? Боже. А дух мій також Божий. Якщо це вже розуміння є, то коли я вливаю алкоголь, приходить інший дух у моє тіло. Розумієте? Я даю комусь іншому панувати. Тоді Дух Святий, він не... Дух Святий, він не є той, хто насильно буде робити. Бог не є насильник. Він нікого не заставить піти на небеса. Розумієте? Нікого не заставить піти на небеса. Тільки з вашої вільної волі. Амінь. Алілуя. Якщо пам'ятаєте про одного великого мужа, який став перед Ісусом, Луки 1:15, він великий буде перед Господом. Він вина і сікери не буде пити, Святого Духа сповниться з утроби матері. Він був сповнений, Іван Хреститель, з утроби матері Святим Духом. І він ні разу ніколи не пив ні вина, ні сікери, бо там була велика присутність Божа. І ніякі ці бісівські духи ні разу не зайшли. Питання, а для чого ж стільки розповідей, стільки про вино? Розкажу вам одну маленьку історію на завершення. Коло Одеси є такі величезні заводи Шабо. І вино роблять різні марки вина Шабо. А це місце і цей завод започаткувався швейцарцями, здається. Швейцарія, да. Ще в 1830 рік, який тоді була якась цариця російська, яка дала пільги всім, хто почне оці бесарабські пустелі обробляти. І швейцарці приїхали, посадили свій виноград, який називається Лисий Хвіст. Почали обробляти, почали пустелю обробляти. І так і заснувались там. І от ми були на цьому заводі, і там цілий, як історичний меморіал. Всі речі, як люди жили, 1800, реальні речі ці, як жили тоді. І потім стоїть кімната навколо по кругу, такі лежаки, що на лікті лежати. І по центру стоїть чаша. І вона розказує, та дівчина, от сюди наливалось вино, розбавлялось на 50% водою холодною. І оці люди, які лежали, вони тут пили вино. Вино, міцність 4 градуса, 7 градусів, це сухе вино. Виходить тоді 2 градуса, чи менше, більше. Оце вино, яке пили і в Ізраїлі, і у нас. Це вино, це, якщо ви, може, чули, в Молдавії в селах діти п'ють вино. Не це вино міцне, що нам роблять спиртом, а оте вино, виноградний сік перебродивши. Для чого я такий акцент на цьому роблю? Тому що багато, лукавий він хитрий. Він подає нам багато інтерпретацій і прикладів, а от же можна, а он той п'є і нічого. А от в тій церкві кажуть, можна там постійно випити. Я теж можу випити. Ви знаєте, я теж можу випити сухого вина, але я його не п'ю постійно, і щоденно, і щомісячно. І я пройшов ту школу, я знаю, до чого це веде. І я хочу оце показати не із-за того, що ай-яй-яй, не можна пити, бо будеш п'яницею. А розуміння, ми хто? Ми є діти Божі. Якщо ви вірували в Господа, Господь каже, я купив. Я тебе купив, я не належу собі. Він каже, ти згідний бути моїм? Амінь, я згідний. Він каже, тоді я тебе буду вести по життю. Не ти своїми розумними планами, якими води уже. І він дає мені Духа Святого, який освячує тіло моє.
Не бачите, не світиться, ні? Ні? А ваші всі світяться. Бо Дух Святий у вас є. Я жартую, але дійсно, Дух Святий, який веде кожний крок. Не забувайте про те, що Бог дав кожному вільну волю. Дух Святий нас ніжно завжди. Як ви чуєте, голос Його каже, ніжний. Коли ви чуєте всередині такі емоції, вибух, енергійно, давай вперед робити, я завжди роблю крок назад. Бо хто дуже сильно кричить, давай, давай, щось тут не то. Дух Святий написано, він ніжний. Він ніжно говорить, він ніжно веде тебе. Дає тобі можливість сказати свою версію або свій вибір зробити. Ти хочеш іти туди? Будь ласка. Туди сумно, але будь ласка. Амінь.